Я закупила косметику, такий мінімальний набір на дитячі гроші, які тоді давала держава. Не маючи ресурсів, але маючи ідею, проста дівчина з Тернополя відкрила власний бізнес. Юлія Василина розповіла нашій знімальній групі, як їй вдається поєднувати роботу та виховання дітей. Але виникла ідея стати візажистом, коли я була вагітна з Латочкою. Я знала, що я точно не буду сидіти вдома в декретній відпустці, і я пішла на курси візажу. Закінчила. Мої роботи справді були дуже гарні ще на курсах. І я вже тоді оприділилась точно, що я буду цим займатися. Зі слів Юлі, не обов'язково мати багато грошей, щоб зробити власну студію. Головне – натхнення і наполегливість. Відкривалися за 3 дні, буквально придумали назву, знайшли приміщення, не було за що зробити ремонт. Наше відкриття складалося, ми скинули по 500 гривень, це щоб зробити фуршетник. Все решта – допомога батьків, татовий диван з гаражу, дзеркала з гаражу тата. Все, що могли, батьки допомагали нам. Старша донечка до того, як піти в садочок, постійно була з Юлею. В салоні навіть облаштували дитячий куточок, де гралися діти. Юля працює в своє задоволення, вдало поєднуючи подорожі, роботу та виховання дітей. Каже, що при бажанні будь-яка жінка може працювати в декреті своє задоволення, не обмежуючись лише домашніми клопотами. Мені всі допомагають. Якщо чесно, я не стидаюся просити допомоги ні в кого, ні в батьків, ні в чоловіка батьків. Ще в мене дуже хороший чоловік, по правді він мені допомагає у всьому. І їжу, і їсти готує, якщо ви бачите мою сторіс, і з дітьми, і вночі стає. Єдине, що він не робить, це не годує, бо я годую. Ми на грудному годуванні, так що годую я. Нещодавно Юлії вдалося здобути перемогу у міжнародному б'юті-форумі. Я працювала, робила макіяж зазвичай такий, як я роблю своїм клієнтам, я нічого не придумувала. Зробила все акуратно, як потім вже оцінили мене журі, сказали, що було все до дрібниць зроблено ідеально. Тобто я приділила увагу буквально кожній дрібничці. І мій макіяж отримав перемогу. Історія Юлі підтверджує, можна з легкістю поєднувати роботу і сім'ю, руйнуючи усі стереотипи.